Доброго ранку, 8 година, на Яподілля випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельничанин Святослав Гарасюк досі на карантині в Китаї. Питання щодо його повернення додому має вирішитися найближчим часом. Про це сказав голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Хмельницький танцівник Святослав Гарасюк 20 днів знаходиться у вимушеній ізоляції в китайському Ухані. Хлопець, з яким спілкується кореспондентка Суспільного Неля Шпулак, каже, він досі на карантині в готелі, його нікуди не випускають. Реакції на відеозвернення, яке Святослав записав до президента Володимира Зеленського, за його словами, немає жодної. «Я знаю, що літак футбольного клубу «Шахтар» готовий вилетіти в Китай за українцями, але Міністерство закордонних справ затягує процес та не дає точну дату евакуації українців додому», – пише Святослав. Голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет каже, що знає про ситуацію, в якій опинився хмельничанин Святослав Гарасюк. Він впевнений, що незабаром хлопець повернеться додому. Звичайно, я знаю про цю проблему, і зараз я вас запевняю, що і президент, і уряд роблять все для того, щоб евакуювати їх звідти. Тут є проблема просто комунікації транспортної на сьогоднішній день, і це не так просто організувати. Це питання зараз, воно якраз і намагається його вирішити. Я думаю, воно буде вирішено на найближчим часом. Просто щодо безпосередньо вирішення, це вже трошки за межами моєї компетенції, це я точно вам сказати можу. Нагадаю, хмельничанин-танцівник Святослав Гарасюк був у списку тих українців, яких евакуювали 20 лютого з китайського міста Ухань, де розпочалася епідемія коронавірусу. Але хлопця тоді не пустили на борт літака, оскільки в аеропорту в нього виявили підвищену температуру. Святослава розмістили на карантин в місцевому готелі. Йому зробили 3 тести на коронавірус, але інфекція не підтвердилася. Тиждень тому молодий чоловік записав відеозвернення до президента Володимира Зеленського з проханням евакуювати його в Україну. До речі, ще один хмельничанин, якого 20 лютого евакуювали з китайського Уханя, сьогодні має повернутися додому з Нових Санжар, де він був на карантині. У Хмельницькому дезінфікують тролейбуси. Про це розповів начальник тролейбусного депо Олексій Тричук. За його словами, після зміни працівники депо протирають поручні спеціальними розчинами. Дезінфекцію проводити потрібно, тому що в тролейбусі за день їде багато пасажирів, зазначає Олексій Тричук. Засіб – це у нас дезектин. От, робимо 1% раствор. У нас є норма, там 5 грам на 5 літрів води. Тролейбуси проходять мийно-прибиральний комплекс, де ми тролейбуси миємо, і там прибираємо, і там робимо дезінфекцію тролейбуса. Тобто протираємо поручні, сидіння, подоконники, резину салона тролейбуса. А коли робимо генеральне прибирання, то навіть і пол промиваємо дезінфекцією. Наші кореспонденти наразі з'ясовують, чи достатньо такої обробки. Подробиці дивіться в наших вечірніх випусках новин. Кам'янчанка Вікторія Власюк, якій діагностували пухлину головного мозку, повернулася з Іспанії, де після обстеження їй зробили операцію. Тепер дівчинка проходить реабілітацію в своєму місті. Директорка благодійного фонду «Кам'янчанин» Вероніка Терехівська розповідає, пухлина виявилася доброякісною і дякує всім, хто долучився до збору грошей на лікування дівчинки. Була пухлина головного мозку. І їй на оперування потрібно було 235 тисяч євро. В них було 70, а на останню всю суму, там не на останню всю суму, на 155 тисяч євро ми їй підписали гарантійний лист, що як в разі в тому, що якщо батьки не зможуть виплатити, ми будемо вимушені це виплати. Ми взяли на себе це зобов'язання, але, слава Богу, пухлина виявилась не злоякісною. І зараз вже Вікторія приїхала в Кам'янець-Подільський, проходить реабілітацію прямо в Кам'янці, в нас хороші лікарі. Волонтери благодійного фонду провели ярмарок, де збирали кошти на реабілітаційні програми дітям з інвалідністю. Вероніка Терехівська розповіла, мама Вікторії Власюк Марина внесла в скриньку фонду 60 тисяч гривень. За один день, за ярмарок і внесок Марини Власюк, ми повністю зможемо зараз на цілий рік забезпечити всіх діток категорії А реабілітаційними масажами. Це масажист, буде приходити професіонал з сертифікатами, буде приходити прямо до них додому для їхньої зручності і проводити ці процедури. До кінця березня в фойє Суспільного мовника Яподілля триватиме виставка «Світ очима дітей». Експозицію складають 28 випускних робіт 11-класників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха з художньо-естетичним напрямом, розповідає продюсерка хмельницької філії Суспільного мовника Яподілля Любов Тімкова. За її словами, Суспільний мовник відкритий до співпраці митців не лише обласного центру, а й всієї Хмельниччини.
Ось тут у фойє телерадіокомпанії прагнемо створити вільний, доступний мистецький простір. Сподіваємося, що такою пропозицією зацікавляться не лише творці-початківці, але й ті, хто бачить свої експозиції або прочитання літературних творів у такій камерній атмосфері. Хочемо, щоб долучилися до нас творці не лише хмельничани, але зі всієї Хмельниччини, бо суспільне мовлення – це не лише діалог громади в ефірі, але й такі ось офлайнові заходи. 16 дівчат та жінок віком від 16 до 50 років зареєструвалися на безкоштовне заняття з аквааеробіки. Його для всіх бажаючих хмельничанок влаштовують працівники Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає культорганізатор центру Ольга Шевцова. За її словами, зареєстрованим на заняття потрібно мати з собою довідку від лікаря про стан здоров'я, шапочку, рушник та змінне взуття. Відкритий майстер-клас проведе інструктор з плавання, майстер спорту України з веслування Микола Кушта. За його словами, відвідувачок, які не вміють плавати, він вчитиме триматися на воді. Наскільки в неї бажання сильне? Від одного уроку і далі. Ну, один урок – це поверхневе плавання, якщо більш поглиблене, то, звичайно, там технічна сторона потребує такого подальшого шліфування і відточування навиків. Це місяць два заняття, три заняття, як то. Це як їзда на велосипеді. Хтось швидко влавлює, а комусь потрібно і довше пояснення, довша боротьба йде. За словами Миколи Кушти, на відвідувачок безкоштовного уроку з акваеробіки після тренування чекає сюрприз. За мить в ефірі «ЮА Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося за півгодини.